Доброго дня, шановні студенти освітньої програми «Американістика» та «Європейські студії» історичного факультету кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Мене звати Олег Машевський. Сьогодні ми з вами в лекційному режимі обговоримо таку цікаву, епохально важливу тему для розвитку нової історії людства, взагалі для розвитку людства, як причини та початок Французької революції кінця 18 століття. Адже після Французької революції Європа, світ стали докорінно іншими. Вже ніколи не було ні в кого думки про повернення назад. Старий порядок був раз і назавжди знищений як у Франції, так і в більшості країн Європи, а загалом поступово і в решті Європи. Але досягнуто було це в результаті величезних жертв, величезного напруження в сил, величезної боротьби. І тому надзвичайно багато виникає різних дискусійних питань стосовно причин революції, чи взагалі вона потрібна була, чи настільки дорогою ціною вона обійшлася, що, можливо, легше було шляхом реформ, шляхом поступової еволюції це все змінити. В будь-якому випадку Франція стала такою собі лабораторією політики, коли всі сучасні традиції, які зараз панують у всьому світі, на всіх континентах, були і тоді, власне, і започатковані. Кожен етап Французької революції дав якусь нову форму державного устрою, за якою далі, як за еталоном, вимірювали ту чи іншу форму політичного устрою для певної країни в певний період. Конституційна монархія, демократична республіка, кривава диктатура. Далі знов-таки повернення до консервативної республіки. Далі така узурпація влади. Далі встановлення такої собі імперії, монархії, але імперії, монархії зовсім нового типу, типу такого собі, хоч і войовничого, але буржуазного. Тобто нам важливо, щоб зрозуміти, що відбулося, власне, потрібно шукати витоки цих всіх причин, як в історії Франції, так загалом європейській історії. Хто з вас вивчає французьку мову? Минулий курс там була французька група, можливо, хтось відповідно. Французької групи, очевидно, можливо, в цьому році і немає, але, можливо, хтось для себе вивчає, володіє французькою мовою. Що написано на плакаті, який тримають з одного боку, з правого, в червоному такому ковпаку, фригійській шапці, яка символом стала Французької революції і свободи, справа, а з іншого боку зліва, такий собі в шапці ведмежі гвардієць вже часів республіки, часів Наполеона. З обох боків вони тримають плакат, на якому щось написано французькою мовою. Хто може розтлумачити? Якраз і зв'язок перевіримо. Чуєте мене, так? Свобода, братерство, рівність. Юніті, тобто це єдність. Єднання, неподільність. Свободна. Індивізібіліті. Єдність, неподільність для републік, республіки. І далі гасло Французької революції. Всім відомо, яке воно, в чому воно полягало. Рівність, свобода, братерство. Так, ліберті,
свобода, егаліти, рівність і фратерніти, братерство. Або далі, і далі? Або смерть. Так, улямо. Ну, це останню частину менше згадують, хоча тоді вона звучала дуже гучно. І як подальші вже дослідники та й сучасники французької революції на таких завершальних її етапах, так гірко жартували, що для кожного періоду французької революції характерна перевага якогось одного гасла, або свобода, або рівність, або навіть період якобінської диктатури, як ті всі просвітники, які відправляли на гільйотину, так гірко жартували, що залишилося від гасла французької революції лише «Ля мор», тобто смерть, і всіх відправляли тих, хто мріяв про цю революцію, хто її робив на початку, відправляли на гільйотину як ворогів народу. Франція була однією з наймогутніших на той час, на 18 століття, країн Європи, займає захід європейського континенту, найбільш така густо заселена із континентальних держав. Напередодні революції до 27 мільйонів населення нараховувалося. В той час, як Велика Британія лише в кінці століття на 15 мільйонів вийшла, Прусія взагалі 6 мільйонів, Іспанія трохи більше 10, Австрійська імперія, щоправда, біля 25 мільйонів, але клаптикова була габсбурзька ця монархія, хто тільки там не належав. Так само, як і Росія, яку, очевидно, європейською назвати державою в чистому вигляді не можна, щось це таке євразійське тоді було, теж різноплеменне населення, а Франції, французи, ну, вони практично були такою моноетнічною групою, хоча на той час розподілені на таку низку провінцій, низку міст, там Бургундія, Шампань, Прованс і так далі, і тому подібне, Арас. І як клаптикова ковдра, ця Франція зшивалася за часів абсолютизму Рішельє, Мазаріні, Людовіка XIV і ще до цього. Поступово якось по результаті і зовнішніх, і внутрішніх війн, і боротьби. І тому кожна провінція, кожне місто мало якісь свої особливості, особливі традиції, діалект, і особливі економічні якісь системи, митні кордони між провінціями. Там на початку французької революції в таких віддалених провінціях, наприклад, західний, як Бретань, там Жеронда, навіть Нормандія, особливо населення, значна частина населення казала, та що там у Франції відбувається, нас не дуже цікавить, нам головне, щоб там у нас там в Британії старі там добрі часи, старі добрі традиції зберігалися. От, але після революції вже ніхто і подумати про таке не міг, оскільки такий феномен, таке поняття як нація виник, як республіка. Власне, тоді народжені були такі поняття і в цій частині термінологічного словника, як націоналізм, як шовінізм, як ксенофобія раніше, як шовінізм. Це все, відповідно, йде з часів Французької революції. І, власне, багато в чому такий величезний резонанс Французької революції і викликала, тому що відбувалося на континентальній Європі. Кожен п'ятий європеєць був на той час французом.
Ну, англійська революція, звичайна подія, цікава, і Англія перетворилася в майстерню світу, володарку варів, парламентську таку собі зразкову конституційну монархію. За океаном була збудована республіка американська, ну, зразкова там на той час політична система, демократична, надзвичайно, але це десь було далеко за океаном, і тому навіть ці королі монархії європейські, як французькі чи іспанські, вони навіть не вбачали для старого порядку загрози. Навпаки, вони, як ми знаємо, підтримали американські ці колонії, пізніше Сполучені Штати, в боротьбі проти Великої Британії, щоб їй помститися за попередні ці всі проблеми, попередні гріхи. На той час, яка форма політичного устрою для Франції була, да і загалом для Європи, ну, візьмемо для Франції, характерна? Навіть на семінарі ми це обговорювали. Форма політична була абсолютною монархією. Так, чудово, це щоб зворотній зв'язок якийсь був. Абсолютною була монархія, король начебто мав необмежену владу, а там три стани, навіть привілейовані стани, вони, ну, мали б у всьому слухатися, коритися короля. Ці становий представницький орган з 1614 року не скликався, і церква ставала такою частиною абсолютистської влади, і її підтримували, і знову ж таки мало їй коритися. Король керує, а всі інші його піддані. Як ми з вами вивчали англійську революцію там в 16 столітті, в першій половині, там в 15-му, то в Англії спроби були встановлення абсолютизму, так, звичайно, за тих же ранніх Стюартів. Можна сказати, що була встановлена абсолютна монархія в Англії, там одним реченням, чи не можна? Так, чекаємо відповіді. В Англії напередодні революції була англійська революція, абсолютна монархія, чи не було? Не було, тому що там був парламент. Так, дякуємо, Іван Фечко. Не було, але спроби були її встановити, за що і поплатилися Стюарти, так? Тут начебто всі ознаки показують, що була абсолютна монархія, але це знову ж таки не означало, це не східна деспотія. Багато було у провінціях, у міст, у станів своїх таких собі традицій звичаєвих, традицій відповідно правових. І як в Англії казали, що король, він не над законом, а король відповідно під законом, тобто під традиціями цими всіми, під судовими цими всіми системами правовими. Так і тут відповідно король видавав едикти, але їх в кожній провінції ці місцеві парламенти, так би мовити, верифікували, звіряли, так, ну, відповідає там провінційним цим всім традиціям, ну, можна його якось інкорпорувати, цей едикт, в систему цих місцевих законів, місцевої цієї правничої системи. Тобто міста хоч і втратили права самоврядування, але бачимо, що от традиції залишилися ще з давніх часів. Як ви вважаєте, яка головна чи які головні там дві-три причини власне французької революції, так як ти кажеш, щоб розпочати розмову? Ну, на мою думку, Назаренко Євгенія, я хочу сказати, що, по-перше, населення Франції, воно зберігало становий поділ. І перші два стани, духовенство та дворянство, вони були привілейованими, і вони не сплачували податки, вони мали право володіти землею та брати участь в управлінні державою. І до третього непривілейованого стану належали всі інші верстви населення, тобто селяни... Це ви розказуєте про станову систему, очевидно, Євгенія, що вважаєте, що вона застаріла і не відповідала
вона, але ж це відповідно, ну, ця станова система століттями там, вона існувала, ну, можливо, вона там і застаріла, але ж так вона революцію викликати, спонукати, в принципі, спровокувати не могла. Так, дякуємо. Які ще будуть? Можна я ще додам, будь ласка, хтось ще хоче сказати? Що? Можна я ще додам, чи хтось ще хоче сказати? Тому що так, я хотіла би ще зазначити, що, в принципі, наприкінці 80-х років 18 століття Францію взагалі охопила гостра економічна, соціальна та політична кризи, і постійно зростали ціни, збільшувалось безробіття, і ще був неврожай 1788 року, який також спричинив Україні голод. Так, дякуємо. Це Назаренко Євгенія була, так? Тобто презентація. Можна ще я додам? Одним реченням можна. Так, тільки називайтеся, тому що я включив презентацію. Панасюк Аліна. Так, я б хотіла також додати ще економічні проблеми та слабке керівництво, тому що король досить велику кількість грошей витрачав, наприклад, на допомогу тої самої під час американської революції, також витрачалися на якісь власні потреби, тим самим скарбниця постійно спустошувалася. Що призвело до того, що потрібно було вводити нові податки, що, в принципі, і стало приводом до всієї революції. Так, дякуємо. Тобто ми багато в чому відштовхуємося від соціальної сфери, особливо від економіки. Ну, це, в принципі, багато в чому ми тут праві, я так думаю. Ну, воно ще з радянських підручників, там, хто може, не дай Боже, так мовити, скажімо, ну, спирається на це таке, може, дещо заштамповане бачення, хоча, відповідно, спирається там на марксистські ці стереотипи, хоча також, відповідно, Маркс був розумною людиною і багато в чому саме економічні процеси він трактував і досліджував по-новаторському для свого часу. В економічному відношенні, як ви вважаєте, Франція була успішною країною у 18 столітті? Була Франція успішною країною у 18 столітті? Чи вона така собі занепала, відстала була, як то кажуть, там, знаходилася в стані стагнації? Беремо 18 століття. Дозвольте. Так, будь ласка. Тільки хто називаєтесь? Мільков Олександр. Так, Олександр, давайте пару речень тільки. Я знаю, ви довго любите виступати. Спробую коротко. Справа в тому, що Франція, не можна і сказати, що вона перебувала в кризі. Так, безперечно, постачання американцям зброї та військової допомоги сказалося на економіці. Крім того, ще варто не забувати, що значну частину коштів, оскільки скарбниця не була розподілена, відтягував саме королівський двір. Це, відповідно, ми беремо проблеми фінансові. Так, фінанси витрачалися, державний бюджет, державні фінанси, очевидно, нераціонально. А економіка, як галузі економіки працюють? Я просто підведу це до цього. Я казав 2-3 речення, бо я знаю, що ви можете добре все. Коли ж буде семінарське заняття. Так, добре, дякуємо, Олександр. Тобто, загалом ми вже доходимо до цієї думки, що Франція в 18 столітті була успішною країною і країною, відповідно, дуже успішною. В промисловості, фактично, в 18 столітті лише в двох країнах, в земельному, в аграрному секторі і в секторі промисловості такі відбувалися в Європі масштабні новаторські зміни. Ну, стосовно Англії, Великої Британії, ми це вже знаємо, який там був аграрний переворот. В Франції, яка залишалася на 3/4 аграрною країною, продуктивність сільського господарства за 2/3 18 століття значно зростало, нові методи агрокультури застосовувалися, такі собі вже
і фермерські володіння, і багато дворян, саме на такий прибутковий товарний спосіб господарювання переорієнтовується. 40% збільшення прибутку за 60 років – це дуже великі результати. В промисловості, повторюю, лише Англія, Велика Британія і Франція вже розпочали, відчули оцей промисловий переворот. В Франції він перервався внаслідок революційних подій, а в Англії вже, відповідно, успішно продовжується. Тут, звичайно, автор француза трохи втратив. Хоча, як бачимо з таблиці, видно таблицю, так? Хтось відгукніться. Так, бачите? Видно, видно. Хоча за такими технічними нововведеннями вона і значно відставала від своєї конкурентки Великої Британії, правильніше буде сказати, навіть ніж Англії. Але за період 18 століття експорт у інші країни Європи, континентальної Європи, тієї ж Великої Британії, зріс в 4 рази. Мода була у всій Європі на французькі товари, на все, починаючи від парфумів, закінчуючи там зброєю, там чи каретою, чи шовки, чи шовки, чи скло, чи будь-які інші товари, аж до далекої Росії, так би мовити, туди везли, і модниці, модники за ними ганялися, їх жадали. Навіть в металургійній галузі вже почали новим способом виплавляти метал, вже відходили від цієї чорної металургії до такої металургії високоефективної. Але найбільший такий прорив, найбільше таке швидко тривале збагачення у Франції було в якій галузі, як ви думаєте? Найбільше джерело прибутків і зростання економічного. Що на той час могло Франції в 18 столітті давати? Предмети розкоші. Предмети розкоші, так. Ми про це говорили. Це виробництво. Але виробництво не так повільно, не так швидко дає. Треба вкласти інвестиції, так би мовити, там створити продукт, тоді його там якось просувати. А хіба не агропромисловість? Земля. Земля теж, але земля консервативна галузь, ми ж з вами говорили, да, вона на 40%, так би мовити, це 3/4 валового цього продукту, на 40% прибуток зріс, але щоб швидко так розбагатіти і швидко збільшити статки, прибутки, ставати багатою людиною, багатою країною 18 століття. Де шукали швидкого, легкого багатства, швидких надприбутків. Сфера, банківська сфера, якісь знаменитні фінансові послуги. Ну, банківські, зрозуміло, так. Відомі французькі банкіри, рантьє, це тоді традиції, зрозуміло, також започатковувалися. Хоча там від швейцарців, від тих же голландців, тут ще банківська сфера, звичайно, відставала. Які ще джерела багатства? Торгівля? Так, хто це сказав? Панасюк Аліна. Аліна Панасюк, бачу. Тобто торгівля зовнішня і особливо торгівля, океанська торгівля, морська торгівля. Ну, щоправда, внаслідок поразки в Семилітній війні Франція, яка була на рівні конкурувала з Великою Британією за боротьбу на торгівельних шляхах, за боротьбу за колонії, втратила значну частину колоній, але вона досить швидко надолужувала втрачене. Напередодні революції в такій атлантичній торгівлі, якщо взяти за 100% торгівлю французьку, то англійська складала від неї лише 60%. Тобто в той час, як
Велика Британія зосереджувалась на освоєнні величезного цього індійського ринку, субконтиненту. Фактично Франція мала перевагу у торгівлі із Новим світом, із Вест-Індією, з Північною Америкою. І порти такі, як Бордо, Нант, перетворилися такі в мега-порти. І другий напрямок, надзвичайно прибутковий, це торгівля із Близьким Сходом, Середземномор'ям, справжніми такими морськими воротами Франції, де Європи став, відповідно, Марсель. Міста зростали, Париж став мегаполісом, 600 тисяч населення поступався лише Лондоном, Ліон 135, і тоді вже ліонські ці всі ткацькі підприємства, шовкові підприємства були текстильні, надзвичайно відомі. Марсель 90 тисяч, відбувався будівельний бум, і всі, ну це будівельний бум, ознака зростання відповідно економіки, успіху економічного. В Парижі скуповували нові буржуа цілі квартали, цілі вулиці, повністю рівняли з землею і будували нові розкішні квартали, набережні, бульвари. І саме тоді Париж, як то кажуть, вже починає ставати столицею світу, саме в такому архітектурному, елегантному розумінні. Тобто Франція розвивалася успішно, але проблеми поступово накопичувалися, поступово виникали вже спочатку 80-х років. Тобто в економічному сенсі наклалася один на одного низка несприятливих чинників. Ну, такі, якщо глобальний такий плановий чинник, то вже підрахували сучасні вчені, такі собі на той час і в Європі, і в Франції цикли були зростання, спадання цін на сільськогосподарську продукцію, цін на хліб. Там 70 років вони зростають, потім, відповідно, починається обвал, тоді поступове падіння, тоді знов, відповідно, піднімається різко і поступово-поступово знову піднімається 70 років. Якраз саме на початок 1780-х років такий собі обвал подешевшення хлібу, падіння цих ринків хлібних і відбулося. Начебто нічого такого, начебто це населенню добре, хліб дешевший, але для сільгоспвиробників, для того ж селянства це криза, це збитки. І щоб якось від цієї ситуації покращити цю ситуацію, почали шукати, відкривати нові ринки, домовилися з тими ж англійцями, що англійці відкриють для себе, для французів, для французьких аграрних виробників свої ринки, а там величезні індустріальні міста, і таким чином за рахунок цього експорту до Великої Британії аграрна галузь знову буде зростати. А за це французи фактично на майже безмитній основі будуть дозволяти реалізовувати британські ці фабричні товари. Але це все наклалося на ще й несприятливі такі природні чинники, низка голодних, таких неврожайних років внаслідок несприятливих погодних умов, холодна там зима або літом відповідна засуха, це 1785-88 роки. Тобто зерно почали вивозити, а тут відповідно вже неврожаї свого зерна мало, і це викликало такі серйозні продовольчі проблеми, навіть голодування. Впустили британські вироби, думали, що ліонські ткачі будуть конкурувати з британцями, а тут, відповідно, помер цей тутовий шовкопряд, і вже потребувала, беззахисна була перед британською конкуренцією. Тобто, бачимо кілька чинників, як ми далі побачимо, зійшлися одночасно в один період, так би мовити, в одній країні. І стосовно фінансів, досить часто
називають саме першу американську революцію або війну американських колоній за незалежність північноамериканських колоній Великої Британії, як предтечею французької революції. Ну, тут можна взяти два аспекти. Про один ви вже казали, відповідно, що, і ми вже згадували ще раніше, що, очевидно, без допомоги європейських держав, без підтримки Франції, досить слабка армія, да, і не надто потужні колонії не встояли б перед імперією номер один в світі, але французи, а далі ще іспанці, нідерландці вступили в війну із Британією, але передусім французи надали допомогу армією, флотом, повсталим колоністам британським Північної Америки, але передусім допомога відчутна була фінансова. І давали кредити, і просто відповідно допомагали фінансами, і закуповували зброю, боєприпаси, амуніцію, все необхідне. Таким чином, фактично, три державних бюджети було витрачено на допомогу північноамериканським колоніям. А оскільки грошей, готівки, вільних грошей, як традиційно це в держави буває, не було, то тоді просто вирішили ці гроші позичити. Ну і раніше позичали у місцевих рентьє, банкірів, різних ділків, а потім, коли треба віддавати, держава починала розслідувати їхні ті всі зловживання, накладати якісь штрафи, якісь санкції, таким чином значну частину оцих всіх боргів списувала. А тут якраз генеральним контролером фінансової торгівлі був швейцарський банкір Жак Некер, і він запропонував взяти ці швидкі гроші, тому що з цих покерантів ці гроші, борги витиснеш французьких, то треба багато часу і мороки. Швидкі легкі гроші взяти у банкірів швейцарських, банкірів об'єднаних республіки об'єднаних провінцій, тобто Нідерланди. І коли треба вже віддавати на початку 80-х років, починати віддавати, то виявилося, що серйозна проблема. Де взяти гроші, де відповідно ці, і в кого гроші взяти, і як відповідно рятувати державний бюджет. Багато в чому таким собі ключем, викликом, але викликом, але й ключем для вирішення багатьох проблем, це були соціальні проблеми, це була станова структура французького суспільства. От що на цій картинці зображено, як ви вважаєте? Так, ви картинки бачите? Там було написано «Стани у Франції напередодні революції». Наскільки я розумію, що це внизу це якийсь селянин, так, бідний, який працює на землі, а зверху це… Таїсія Марковці. Так, дякуємо. Тобто три стани. Так, один нижчий стан, не лише селянин, а загалом третій стан. Як третій стан, як і можна назвати, крім, як ти кажуть, третього стану? Називали його непривілейовані. Вони не мали головного привілею не платити податки. Вони заповнювали державний бюджет, і цей третій стан, відповідно, на собі віз перші два стани. Так? Тобто у Франції ще збереглася така собі чітка станова структура суспільства, три стани. І багато в чому зараз ми будемо шукати в цьому становому поділі, його дещо, скажімо, немодерному становищі, невідповідності потребам державним, проблеми і саме причини французької революції. Так, перший стан – це який? Бачимо ми три стани. Так? Духовенство. Так, чудово. Перший стан – духовенство. Адже традиція ця йде ще із часів середньовіччя, коли
збирали податки, на що могли під час середньовіччя ці податки збирати. Відповідно, на війну, передусім, на озброєння армії, оскільки дворяни, вимикає мікрофон, і оскільки дворяни, вони і так йшли, служили в армії, відповідно, служили державі і королю передусім, кров'ю, то податки вони не мали сплачувати. Стан духовенства, воно собі такий собі, наче стан мирний, ну, католицьке духовенство ще до реформації було, ні. І воно собі тихо молилося, відповідно, за державу, за короля і служила молитву. А, відповідно, ще часів середньовіччя, третій стан – це не лише селянство, це і ремісництво, і міщанство. Вони мали б, відповідно, державу, армію підтримувати, фінансово сплачувати податки. Тому беремо перший стан – духівництво. Духівництво, бачимо цікаві картинки. Духівництво нараховувало біля 130 тисяч осіб у Франції. Воно було нерівномірне, неоднорідне. Давайте зараз перевірте, чи мікрофони всі вимкнені, не будемо трохи заважати один одному. Вимкнемо мікрофон. Воно було неоднорідне, поділялося на кілька таких формальних категорій. Перше – це дворянство, це духовенство чорне, ну, це, як ти кажуть, монахи, монашки, ну, як ти кажуть, вищі такі князі церкви, це там повний целібат, але мали доступ, так мовити, до кар'єрного зростання. Ну, не мали права там, ну, заводити сім'ю. Ну, взагалі для католиків, як ти кажуть, повний целібат для католицького духовенства був характерний і обов'язковий. І друге, відповідно, прилати, приходські священники, тобто такі категорії чорне-біле, і друге, відповідно, категорії за майновими статками, за своїм впливом. Вище духовенство 5-6 тисяч осіб – це князі церкви, їхнє життя, по суті, і спосіб життя не надто відрізнявся від вищої аристократії, мали вони палаци, влаштовували пишні святкування, спектаклі, численну свиту мали там свої двори, утримували коханок, не сплачували податків, ще й злузували знищує духовенство приходських священників, кюре, вікаріїв, які ці податки змушені були сплачувати. До речі, це нижче духовенство стане на перших етапах підтримувати активно революцію. А революція, як ми, однією з особливостей французької революції буде те, що вона така буде антицерковна, антиклерикальна, оскільки, ну, своєю такою не надто моральною і побожною, набожною поведінкою духовенство, вище духовенство налаштувало проти себе своїх підданих. Далі, другий стан, який в нас? Дворянство. Так, другий стан – дворянство. Дворянство служило, звичайно, державі і королю. Служило шпагою. Дворянство нараховувалось біля 350 тисяч. Було дворянство шпаги, було, ну, родове дворянство, яке до якого належали аристократії, яке могло займати вищі посади, бути представленими при дворі. І друга категорія – дворянство мантії. Це, як правило, вихідці з буржуазії, які або купували маєток і дворянський титул, або просто одружувалися або заміж виходили за представників багаті буржуа, за представників дворянства, представників аристократії. І дворянство також поділялося на таке собі консервативне дворянство, дворянство ліберальне, дворянство ділове.
Адже така була вже в Англії особливість, не лише в Англії, а й у Франції особливість напередодні революції, фактично із середини 18 століття, що і дворянство, і навіть духовенство намагається вкладати кошти у вигідний бізнес, у ці акціонерні товариства, які займалися торгівлею, в банківську справу, якісь там промисли заводити у себе в помісті, все, що давало відповідно прибуток. Таким чином, ну, по суті, 60% в бізнесі коштів крутилося королівських і, відповідно, дворянських, і духовенських, і духовенства, а 40% лише, відповідно, третього стану. Таким чином, в бізнесових справах оці кошти, оці вже станові перегородки вже починають якось розмиватися. От. Але, звичайно, оця марнотратна аристократія все-таки в більшості своїй, вершки цієї аристократії, витрачали величезні кошти в Версалі, які отримували від своїх пільг, привілеїв, від короля. І на тлі країни, яка входила в системну кризу в 80-х роках, цей двір витрачав ці всі численні палаци, чи численні свити, викликали невдоволення і роздратування. Як казав один з таких собі найбільш відомих лібералів-дворян, Оноре де Мірабо старший: «Танцюйте, панове, скоро ви всі полетите шкереберть». А ще другий такий цікавий випадок. За 20 років до революції з'явився у Версалі такий собі провидець на ім'я Казот, і зібралася в одному ж там салоні, самому модному, зібралася аристократія і запитали ж Казота, що нас всіх чекає. І він каже, що бачу, зараз є таке видіння, що ціла черга з возів їде до центра Парижу, де встановлена там собі така дивовижна машина вбивства, машина страти. Ну, очевидно, він мав на увазі гільйотину. Машина страти, і, відповідно, вас всіх туди везуть на возах, хто не встиг утікти. І одна там герцогиня запитала цього Казота: а може такі нам карети, в кареті дозволять туди їхати? Казот сказав, що ні, в кареті лише одній людині буде дозволено їхати на страту – королю. От, відповідно, після цього така жахлива була мовчанка, мороз по шкірі пройшов. От, але бачимо, як то кажуть, відчуття було, що щось має трапитися, і це святкування, цей пір під час того, як країна увійшла в системну кризу, не може тривати вічно. Далі, стосовно першого і другого стану, в принципі, як ви вважаєте, вони хотіли змін, хотіли революції, могли її підтримати? Ті, які були зацікавлені, в ній, звичайно, підтримали. Перший і другий стан. Духовенство, так, і дворянство. Ну, в загальному, напевно, ні, але окремі представники були випадки. Так. Тут погоджуємося ми, і це Іван Добривечір був, так, і Дмитро Шаповал, що загалом, в принципі, в більшості їх все влаштовувало, але, є але. Вони дивилися на ту ж, відповідно, Англію, де була палата лордів, де загалом ділове дворянство було представлено і в палаті громад, а аристократія в палаті лордів. І вони впливали, а багато в чому навіть визначали курс держави саме в своїх інтересах. А тут формально, ну, ніхто нічого, як то кажуть, крім короля, не міг приймати і реалізовувати державних рішень. Ну, звичайно, на короля там одні чи інші групи впливали, але
принципі, вони були не проти обмежити королівську владу, але в своїх інтересах поставити її і формально, так би мовити, собі на службу держави, відповідно, оцю інститут монархії. Стосовно третього стану, він складав 96% населення, звичайно, і саме вони виробляли основну частину багатства, це і буржуазія, ну, буржуазії тоді, кого хто був, належав до буржуазії. Це, відповідно, заможні такі підприємливі особи, які переживали, відповідно, в містах. Хоча кажуть, що революція буржуазна, буржуазія робила революцію, ті заможні, відповідно, особи, бізнесмени, багаті бізнесмени, міські бізнесмени, вони більше постраждали від революції, бізнес впав, бізнес зупинився, а їх, як ти кажуть, було багато, більшу частину, відповідно, знищено, хтось емігрував. От революцію, фактично, як ми далі побачимо, така собі робила, ідеологом її була, спонукала до революції освічена партія, так звана патріотична партія, до якої входили представники не лише третього стану, а різних, відповідно, верств населення. Ну, це трохи пізніше. Буржуазія, вона, да, була багатою, володіла акціонерними торгівельними товариствами, які міжнародну торгівлю здійснювали, мануфактури, судновласники, мануфактористи, купці, банкіри. Але прореволюційні зміни вони не дуже то вже і думали, не дуже до цього прагнули. У них прагнення, щоб бізнес розвивався, а він розвивався в 18 столітті. Друге, щоб потім отримати, яким чином придбати якесь помістя там, чи одружити когось із своїх дітей, чи самому одружитися на представнику аристократії чи представниці, таким чином увійти до цього елітного французького кола, там до першого там, чи до другого стану. Там студенти просять, щоб їх приєднали. Та я ж наче приєднав, ну зараз, секунду. Всіх приєднав зараз. Так, Іван, добрий вечір, вас приєднано. Так, працюємо далі, так. Котра зараз година, скільки в нас часу, то в мене щось, трохи годинники. Скільки часу в нас залишилося? 19 хвилин. 19 хвилин залишилося, так? Тобто, багаті люди були зацікавлені в стабільності і, відповідно, в того, щоб примножити свої багатства і збільшувати свій статус. Тобто, частково вони вже владу і привілеї купували. Лише проблема була, що це відбувалося надто дорогою ціною, відповідно, їм обходилося. І дещо вони таке собі приниження, звичайно, відчували. Ця чванлива аристократія, часто яка була у них в боргах, вона, ну, любила показати свою зверхність, якийсь там міг аристократ без копійки вже грошей, лише з масою боргів. Був такий випадок зайти в ложу до театру і палицею вигнати там якогось мультимільйонера, олігарха, який своєю там родиною викупив, відповідно, цю ложу. Такі випадки, відповідно, приниження були. Звичайно, мріяли, і мріяти нікому не забороняється. Ті багаті підприємці, щоб так, як і в Англії, вони мали право голосу, право обиратися, там, скажімо, до якогось органу, як палата громад в Англії і в Британії, і таким чином впливати на курс держави. Селяни, найбільш приголомлена верства населення, не було такого вже кріпосного права в класичному вимірі. Вони могли купувати там чи давати спадок цю землю, продавати цю землю, але землі не було без сеньора. Тобто вони продавали землю, але одночасно новий власник, наприклад, мав право, ну не лише право, мав обов'язок, відповідно, саме сплачувати і церковну десятину, і, відповідно, ці всі повинності відбувати сеньора. Ну, в деяких найбільш відсталих там ще зберігалася панщина, зберігалися там такі ще традиції середньовіччя, як право
право сеньора там мати першу ніч з тим, хто там, з цією дівчиною, яка там виходила заміж. Ну, або вимагали за це, відповідно, значні кошти, щоб від цього селянина, від цієї права першої ночі мав відкупитися. Там пережитки такі, там, наприклад, сплачували штрафи за те, що зганяли куряву біля замку сеньора, чи мали лякати жаб, щоб там не співали вночі біля ставка, не заважало сеньору спати. Але загалом селянство в такому собі вигляді, в такому собі становищі перебувало, що ну, голодні роки були швидше, ніж виняток, можна було якось проіснувати, якось своє господарство навіть відповідно розвиватися. Тому бачимо статистика в сільському господарстві стосовно сільського господарства позитивна. Стосовно працівників мануфактур, ремісників, то бізнес розвивався, робоча сила потрібна була, але ж знову ж таки беремо 80-ті роки, голодні роки, селянство втрачає засоби багато в чому до існування. І оця криза промислова, про яку ми з вами вели мову, втрачають засоби до існування, безробітними стають ремісники, сотні тисяч ремісників і найманих робітників, оскільки колапс такий собі, ну, не назавжди, а така собі періодична криза настає в середині 80-х років. Невдалий цей договір 1786 року, англійські товари заполонили, місцева промисловість стагнації. Тобто головна причина, що кілька подій наклалися проблем одна на одну. Ну і тут потрібно звернути увагу, ну от бачимо досить таки цікава карикатура, що і духовенство, і дворянство боїться третього стану, який, очевидно, може і здатен розірвати свої ці кайдани і піднятися, і тоді, відповідно, в країні вже буде відновлена справедливість. І, як казав Оноре де Мірабо, молодший, один з лідерів революції на початку, що бійтеся, панове, звертаючись до дворян і духовенства, бо трапиться лихо, якщо третій стан, який все виробляє, перестане працювати. Із представників третього стану, з представників ліберальних течій поміж перших двох станів виходять французькі знамениті просвітники. І саме просвітництво, звичайно, було однією з причин французької революції. Революція, вона така собі була ідеологічна, вже називають і Вольтера, і Руссо, і Монтескьє саме відповідальними за французьку революцію, тому що вони вже намалювали ті орієнтири, за які потрібно боротися. Свобода, відповідно, рівність, рівноправність всіх перед законом там і так далі, обмеження втручання церкви, так мовити, в культуру, освіту. Ну, тут бачите, на табличку можна глянути це все, зокрема, там зазначено. І таким чином вже ідеології, шляхи боротьби було змальовано, і тому французька революція таки мала величезний вплив і резонанс, тому що ця вся ідеологія була виписана, спочатку поширювалася, до речі, у вищих колах, у вищих салонах аристократичних, а далі вже із розвитком друкарства, з розвитком преси, з розвитком вже далі листівок на початку революції, вже кожен освічений француз, а вже значна така була верства, ознайомлювався і керувався тим, що виписали Вольтер, Руссо, Монтескьє, Дідро і інші просвітники. І далі, повертаючись до абсолютної монархії, адже саме тут все концентрувалося. Ще за часів Людовіка XIV було збудовано такий елітний собі
комплекс, спочатку палац короля, а далі і придворна аристократія збудувала собі розкішні палаци, такі собі елітне містечко, ну, столиця фактично вже на той час Франції, Версаль, 19 кілометрів, якщо точніше, від Парижа, саме там вся влада зосереджувалася. Людовік XIV казав і мав на це підстави, що держава, чи є, це я, Франція, це я. Весь час він таких ратних провів подвигах, турботах, зміцнював внутрішнє становище країни на міжнародній арені, зміцнював її позиції, але, звичайно, держава була, вийшла із цього всього в такому стані виснаженому, населення станом на 1715 рік зменшилося з 15 мільйонів за початку правління, реального правління Людовіка XIV з 1661 року до 12 мільйонів. Але авторитет королівської влади був високий і непохитний за Людовіка XIV. Для того, щоб французька, що революція, будь-яка революція відбулася, яка, так мовити, політична умова потрібна, хто підкаже? Якщо взяти владу і її вплив, і її авторитет. Такий статус влади, мабуть. Так, статус і авторитет має, так би мовити, зійти на нівець, і влада має сприйматися такою, яка не викликала є повного, не викликає довіри відповідно населення. Якщо гаслом короля було Франція, це я чи держава це я за Людовіка 14-го, то вже за наступника, за Людовіка 15-го, який з королем став з 1715 року, 5 років, ну, спочатку регенти керували країною, а там потім пізніше, в 1726 році оголосив він, що сам бере владу до своїх рук. То чим запам'ятався, якими гаслами Людовік 15-й? До 1774 року він керував Францією. Після нас хоч потоп? Так, після нас хоч потоп. Дякуємо, Дмитро Шаповал. На мій вік вистачить, а наступники хай викручуються як хочуть. Хоча, начебто, був такий він собі король і спокійний, і так врівноважений, і почав навіть державними справами займатися. Одружився на найкрасивішій жінці Європи, Марії Лещинській, яка народила йому 9 дітей, але згодом десь сама королева проговорилася, що ну що це за життя, весь час спати з королем, бути вагітною, народжувати дітей, годувати дітей. Життя таке собі не дуже цікаве і королевське. От король десь це почув і відповідно образився і згадав, що ну, королю треба для статусу і коханку, можливо, й мати, і почалися вже розпусні пригоди короля Людовіка 15-го, це і сестри Демаї, чотири із п'яти сестер Демаї, ну, з придворної аристократії стали його коханками, бали, маскаради і так далі, але це ще було, не було катастрофи, доки фаворитки не втручалися в державну політику. У 1745 році на одному з маскарадів з'явилася така собі дама в костюмі Діани Мисливиці. Оце вона, власне, і є. Хто це така? 1745 рік. Марія Антуанетта. Маркіза Помпадур. Маркіза, це Жанна Антуанетта Пуасон, міщанського вона була роду, але король нею захопився, вона кинула платочок, цей носовий, хустинку цю носову, король її підняв і прозвучало, що хустинка піднята, значить у короля нова фаворитка. І не лише вона була красивою, розумною, а мала ще й амбіції для до керування державою. Фактично з 1745 до 1764 року,
ну, 20 років майже вона де-факто визначала курс держави. У її покоях збиралися міністри, а призначала досить часто вона генералів, і навіть битви визначала місця, так би мовити, і час битви. Тобто король попав під вплив фаворитки, і це такі, що власне державою вона керувала, звичайно, підданим це не сподобалось, і авторитет королівської влади похитнувся. У 1757 році був замах на Людовіка 15-го, один там з місцевих студентів парижських ножем намагався вбити, але лише легко поранив, там по ребрам цей ніж просковзнув. І король сказав, що я тебе, молодий чоловіче, вибачу, але чесно признайся, чим я тобі не сподобався, яке я тобі лихо зробив. І він сказав, що особисто проти вас я нічого не маю, але якщо ви не зміните свій стиль правління, то вам і вашій династії доведеться загинути. На той час Франція була надзвичайно обурена тим, що втягнули у непопулярну семилітню війну країну 1756-63 роки, за якої вона втратила практично всі свої колонії, величезний, так мовити, тягар був. І багато в чому це зробила маркіза де Помпадур, хитра імператриця австрійська Марія Терезія. З нею намагалася подружитися, називала її своєю кузеною. І оці вихідці з міщан Марії Помпадур дуже це лестило. І багато в чому саме оце зближення Габсбургів та Бурбонів, одвічних ворогів, сталося завдяки дружбі цих двох жінок. Але для Франції це не було дуже гарно. Ще й війна була невдала. Далі, після маркізи Помпадур, бачимо, ці державні її труди дуже якось на неї вплинули і фізично, і зовні негативно. Це вже останні роки вона з королем не мала, звичайно, романтичних відносин, але підбирала йому дівчаток, підбирала коханок, там цілий такий собі гарем з молоденьких дівчат викуповували там у бідних селян. Король займався розвагами, а маркіза де Помпадур керувала фактично державою. Після неї з'явилася інша відома фаворитка після Помпадур. Бачимо, теж така зовні дуже змальована художниками, цікава, скульпторами. Хто це така? Хто ще з відомих фавориток був у короля Людовіка 15-го? Графиня Дюбарі. Також вона виходила із нижчих верств суспільства, навіть, як ти кажуть, під час скрути, якийсь час її займалася розпустою, належала до парижських повій, але яким чином приблизила, зуміла завдяки своїй красі і хитрощам стати королевою, першою дамою, не королевою, вбачаюсь, першою дамою двору, не коронованою королевою, можна сказати. Авторитет влади королівської остаточно йде на нівець. Бачимо, почали вперше за останні десятиліття малювати карикатури. Ось Дюбарі, а ось, відповідно, король Людовік 15, який у неї на побігеньках. Там щось він її наливає, бачимо, а вона, як то кажуть, йому вже наказує. Це, звичайно, Дюбарі, це, звичайно, дуже-дуже негативно вплинуло. Тобто інститут королівської влади фактично був скомпрометований, і багато таких собі чинників були, які, ну, таким були порохом для майбутньої революції. Але для того, щоб це все вибухнуло, можливо б так би воно все і тривало б, і якимсь еволюційним шляхом би розвиток Франції пішов, і їй би це було б на користь. Тому що після Французької революції, ну, лише на розвиток економіки, той рівень, який до революції, Франція вийшла аж в 1812 році, на рівень розвитку економіки рівня 1789 року, лише в 1812 році. Це лише вийшло, повернулося на той. А Британія, відповідно, далеко-далеко пішла вперед. Той час, як
Франція до революції, ну, була конкурентами в ногу, нога в ногу багато в чому йшли з Великою Британією, то революція саме цей розвиток загальмувала економічний, промисловий, технологічний на тривалий час. І Франція вже не стала державою такою технологічною, економічною, фінансовою номер один чи навіть відповідно номер два. От. Але багато, звичайно, Франція дала людству, її революція, багато іншого. Чого? От. Але для того, щоб відбулася революція, а не еволюція, король, як ми далі побачимо, намагався ці всі реформи робити, низка серій цих реформ була. Але от, власне, і причина революції, що кілька оцих чинників в один час, відповідно, в одному місці у Франції наклалося, і, так би мовити, оця іскра підпалила ці всі запаси горючого матеріалу, які накопичувалися. Низка оцих невирішених проблем, і старий порядок не відповідав новим реаліям, відповідно, і державна система не ефективна, і пережитки в економіці, там, в промисловості, в торгівлі, як ми далі ще, як ти кажуть, на семінарських заняттях розглянемо, і соціальна структура ця, відповідно, відстала, і невдале королівство ми далі побачимо, хоча начебто і багато обіцяє, чи буде наступного короля Людовіка XVI, і королева, відповідно, іноземка, австріячка, відповідно, теж непопулярна, ще й марнотратна. Це все докупи склалося, і в результаті розпочалася Французька революція. Очевидно, це найвидатніша подія в новій історії, відповідно, Європи та Америки. Однозначно, да й всього людства в новий час також, оскільки докорінно вона змінила хід світової історії. Як це відбудеться, розглянемо з вами на наступному занятті. Дякую за увагу, до побачення. До побачення. До побачення.